Почуття патріотизму завжди буде одним з найкращих людських скарбів. А готовність захищати батьківщину – його головна складова та почесний обов'язок людини. 6 листопада у місті стартував місячник оборонно-масової роботи, присвячений 15-й річниці Збройних сил України. З цієї нагоди у будинку офіцерів відбулись урочистості. Ветеранів війни та праці, воїнів 26-ї артилерійської бригади, учнівську молодь вітали представники міськвлади, Товариства сприяння оборони України, військових служб та Ради ветеранів. Заступник начальника Бердичівського гарнізону з гуманітарних питань Юрій Рештун відмітив значну роль 26-ї бригади у формуванні особистості захисника вітчизни. Місячник має великий виховний потенціал, вважає голова обласної федерації Товариства сприяння оборони України Михайло Ніколусь. Я повинен сказати, що таких в плані чисто військово-патріотичного виховання заходів буде проведено досить багато. Ну, я знаю, що в Бердичі буде проводитися низка заходів, оскільки ми тут, от, це на базі 26-ї артилерійської бригади, от відвідування того ж музею бойової слави. Будуть проведені змагання стрілецького спорту на базі Коростенського технічного коледжу і на базі Бердичської райміської організації. Це обласні змагання будуть. От приємне те, що в Бердичі, правда? Так. От. І будуть змагання проведення з фігурного водіння легкого автомобіля. Це ми просто вивчаємо можливості наших майстрів виробничого навчання, які навчають. Тобто, ну, якісь, будемо сказати так, як конкурс майстерності. Михайло Олександрович запропонував спортивним школам створити для молоді гуртки військово-прикладних мистецтв. На його думку, бердичівляни сильні духом та тілом, тому мають розвивати свої вміння. За плечима багатьох присутніх у залі військових – роки самовідданої служби. 14 листопада до лав Збройних сил України прийде нове поповнення. На святі майбутні новобранці отримали повістки з рук військового комісара Олега Коріненка. Молоді продовжувати славні традиції батьків.